П'ятниця, 28 серпня. В ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. І сьогодні розкажемо про таке. 2438 хворих за добу. Це новий антирекорд. В Україні пік коронавірусної інфекції. Медики кажуть, найважче попереду. Чого чекати від вірусу восени? Карантин через КАС на Дніпропетровщині. Поблизу Кривого Рогу виявили хвору собаку. Тепер місцеві масово щеплюють домашніх улюбленців. Малюнки чаєм. Дніпровська художниця створює незвичні портрети. Замість гуаші використовує заварку. Майже 2500 інфікованих за добу. В Україні знову ковідний антирекорд. Одразу 67 випадків зафіксували на Дніпропетровщині. Захворіли 42 дніпрянина, 12 криворіжців та 4 мешканці Павлограда. Крім того, недугу виявили у жителів Кам'янського, Нікополя, Дніпровського, Магдалинівського, Солонянського і Царичанського районів. Також за добу в області один летальний випадок. У Кривому Розі помер чоловік. Як повідомили у мерії, у нього була важка форма пневмонії. Сейчас идет сезон, к сожалению, ну, так называемый эпидемиологический, когда у нас появляется грипп, когда у нас учащаются случаи заболевания ОРВИ, усматривается негативная тенденция, связанная с ростом заболеваемости в области. Это связано, опять же, прежде всего с несерьезным отношением нашего населения к данной проблеме. Мы все ездим в общественном транспорте, находимся в общественных местах и видим, как люди не используют средства индивидуальной защиты. В Україні пік захворюваності на коронавірус. За останній місяць фіксуємо все нові антирекорди. Медики кажуть, найважчими можуть стати перші тижні осені. Зокрема, через недотримання карантину та початок сезонних вірусів. За якими правилами житимемо найближчі місяці, розкаже Аліна Моренко. 5 днів тому Тетяні стало зле. Кашель, біль в очах і висока температура. Жінка одразу здала тест на COVID-19. Він виявився позитивним. Все почалось на минулій неділі з дуже поганого самочувствия, з підняття температури. Була дуже велика слабость, чувствувала себе дуже плохо. Антибіотики, крапельниці та постійні уколи. Зараз Тетяна лежить у стаціонарі 21-ї інфекційної лікарні. Каже, нині стало легше, але було дуже страшно за життя. Таких пацієнтів, як Тетяна, у медзакладі ще 114, і 5 із них у надважкому стані на апаратах ШВЛ. Фактично це займає приблизно половину наших міст, намного більше, ніж те, що було тиждень дві назад. У нас до того моменту було порядка 30 больних, 40, зараз вже їх стало намного більше. В Україні почалася ще одна хвиля ковіду, кажуть медики, і найважчими можуть стати перші тижні вересня. У лікарнях очікують на пік хвороби. Вона більше прийде на осінній період, когда уже придут другие респираторные вирусные инфекции, тот же самый грипп, аденовирусные инфекции, респираторные инфекции, которые могут усугубить течение этого заболевания. Число хворих на коронавірус в Україні щодня збільшується. Якщо у середині літа за добу було 1500 нових випадків, то сьогодні майже 2500. Зважаючи на різке зростання захворюваності, уряд продовжив адаптивний карантин в Україні до 31 жовтня. На території всієї країни, незалежно від рівня небезпеки, починаючи з зеленого і далі, було заборонено проведення дискотек, роботу нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організації дозвілля. А також уряд заборонив в'їзд іноземців в Україну до 28 вересня. Аліна Моренко, Олександр Моренко, «Деталі». У Кам'янському в аварію потрапили троє людей на мотоциклі. Сталося це о 5-й ранку. 24-річного водія двоколісного знайшли на узбіччі. За словами поліції, із ним була жінка та 15-річний хлопчик. За версією правоохоронців, мотоцикліст не розрахував швидкості перед різким поворотом і вилетів у двір приватного будинку. Чоловіка і жінку ушпитали у Мечникова в важкому стані. Кермувальник має забої голови, ребер, грудної клітки та живота. Попередньо він був на підпитку. На комп'ютерному томографі видні очаги ушиба головного мозку, субарахноїдальне кровоізліяння, на рентгенограмі видні перелом ключиці і перелом третього ребра, травма дуже тяжка. Мотоциклісти, скутеристи – це та категорія, яка часто потрапляє в автомобільні аварії, происшествия. І дуже важливо, щоб ці люди своєчасно доставлялись в лікарню і оказували їм допомогу.
Протягом останнього тижня в лікарню Мечникова доставили 3 мотоциклістів, які потрапили в аварії. Їх врятувати не вдалося. Спалах з хазу на Дніпропетровщині. Хворого собаку виявили у Карпівці поблизу Кривого Рогу. У цьому селі та ще 7 сусідніх оголосили карантин. Нині там масово прищеплюють 4-лапих. Деталі знає Олександр Хрищенко. Сказ зафіксували ось у цьому дворі у селі Карпівка. Заразився собака. Господарі помітили неадекватну поведінку тварини. Спочатку її прив'язали до дерева, а потім приспали. Власників помешкання вдома ми не застали. Сусіди кажуть, вівчарка не була агресивною, аж раптом озвіріла та почала кидатися на людей. Собака була в адекваті, держалася в вольєрі, ніде вона ні з ким не контактувала. Коли я приходжу, двір, вона не кидалася, була спокійна до людських стосунок. Ну а тим, як сад, він перевів для охорони свого саду. Експертиза підтвердила – у тварини сказ. Тепер у Карпівці і ще 7 сусідніх селах – Широка Дача, Квіткове, Вишневе, Зелений Гай, Тихий Став, Олександрія та Плугатар – оголосили карантин. Катерина пригадує, 8 років тому її вкусив скажений кіт. Після того випадку дівчина щороку прищеплює всіх домашніх улюбленців. Ми поїхали в лікарню і мені зробили щеплення. Голову кота відвезли на експертизу. Оказалося, що він був скажений. Я лежала в лікарні неділю цілу, мені давали ліки від сказу. Нині лише у Карпівці вакцинували вже понад 100 котів та майже 300 собак. У нас прививки робляться кожен рік і люди вже знають, що воно таке сказ. І в основному йдуть, ну, як немає вдома людини, то, звісно, бувають такі випадки, що потім приводять до нас на участок і ми прививаємо. Здебільшого домашні тварини заражаються сказом після укусу лисиці, кажуть фахівці. Додають, у степах Широківського району рудих розвелося чимало. По вимогам, згідно діючої інструкції, одна лисиця на 1000 гектар, а зараз десь 2-3 до 4 лисиць, тому що це перебільшує норми. Мисливці дивуються, адже щосезону ловлять до 25 рудих. Кожну третю голову досліджують на сказ. За останні 8 років не зафіксували жодної хворої тварини. Зараз в мисливських угоддях є чим її поживитися. Лисиця вона заходить до населення тільки в тому випадку, коли йдуть заморозки великі, багато снігу, їй дуже важко знайти собі чим поживитися, і тоді вона заходить в подвір'я населення. Утім, медики не втомлюються попереджати. Якщо вас покусала тварина, треба негайно звернутися до лікарні. В жодному разі не взяти цю собаку чи будь-яку тварину убивати. Ставимо на карантин і на протязі 10 днів проводимо клінічний нагляд за твариною. Лікування від сказу не існує. За інформацією МОЗ, щороку від цього захворювання у світі гине понад 55 тисяч людей. Олександр Хрищенко, Віктор Степанов. Деталі. У Кам'янському вночі згоріло 3 автомобілі. Власники залишили їх на тимчасовій стоянці. Спалахнуло о 3-й ночі. Очевидці викликали рятувальників, ті загасили вогонь за півгодини. Люди не постраждали, а от автівки згоріли. Одна вщент, у 2 інших – пошкоджений салон та багажний відсік. А у селі Малоолександрівка посеред ночі палав продуктовий магазин. Зайнялось всередині. Вогонь знищив товар, техніку і перекинувся на дах. Полум'ю охопило 150 квадратних метрів будівлі. Його рятувальники гасили 1,5 години. Ніхто не постраждав. Близько 3-ї ночі сталася пожежа і у Дніпрі, на вулиці Шолохова. Там горіли 4 металеві кіоски. 3 з них порожні, а в останньому були стележі з нитками. Вони згоріли, вогонь охопив 60 квадратних метрів. Рятувальники гасили полум'я майже годину. Повний нуль. І з таким результатом САП закриває справу щодо «Роттердам-плюс». Підозрюваних немає. Шкоду державі, якою маніпулювали 3,5 роки, теж не знайшли. Жодна експертиза її не підтвердила. А та, що слідчі отримали минулого тижня, навіть довела, що ціна на вугілля за формулою «Роттердам-плюс» була нижчою за ринкову. Нині спеціалізована антикорупційна прокуратура внесла відповідну постанову. Чи рахуватимуть інші державні збитки? 7 прокурорів і
і 15 детективів на розслідування витратили майже 100 мільйонів гривень. Кримінальне провадження закрито в частині щодо підозрюваних у зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості особи в суді і вичерпанням можливості їх отримати, а також у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Відсутні будь-які докази, їх і бути не могло, щодо того, що начебто формула «Роттердам плюс» була неправильною. Справа є безперспективною юридично, економічно. Вона не була обґрунтована, спостерігалась безліч порушень, вважав її тоді, вважає зараз політично мотивованою та бездоказовою. Сьогоднішнє рішення САП це лише підтвердило. В «Укрзалізниці» представили нового голову Володимира Жмака. Колись він керував нафтовою компанією, був у наглядовій раді аеропорту «Бориспіль», співзасновником одного з мобільних операторів, заступником Міхеїля Саакашвілі, коли той очолював Одеську ОДА. Залізничникам його представив особисто міністр інфраструктури Владислав Криклій. Обидва визнали, робота залізниці вкрай незадовільна через тотальну корупцію та недбальство. Обіцяли не підвищувати тарифів і взятись за реформу. Зокрема, розділити перевізника на окремі галузі – пасажирські та вантажні. На запитання журналістів міністр та новий очільник залізниці не відповідали. Перш ніж підіймати питання будь-коли там тарифів чи зменшення, чи збільшення вартості, на першу чергу ставити завжди питання збільшення якості сервісу. Пане Жмак, перед вами стоятиме точно завдання не просто знищити корупцію, про яку, знаєте, доволі часто і густо говорять на «Укрзалізниці», а прибрати насправді, в першу чергу, передумови виникнення цієї корупції. Моє бачення прибутковості компанії в тому, що ми в першу чергу маємо працювати над зменшенням собівартості наших послуг, і тільки потім говорити про підвищення тарифів. Ми маємо запропонувати ринку економічно обґрунтовані тарифи на наші послуги. Стандартні і прості. Кожен шостий пацієнт із COVID-19 міг потребувати штучної вентиляції легень у Запорізькій області. Такими могли бути наслідки пандемії, якби в Україні не запровадили карантин. Відповідну статистику оприлюднили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тож лікарі закликають не втрачати пильності, а самі готують палати та обладнання у відділеннях інтенсивної терапії. Хто їм у цьому допомагає, розкажуть наші кореспонденти. 150 недужих. Стільки пацієнтів із коронавірусною інфекцією нині ушпиталені в Запорізькій області. До Дніпрорудненської лікарні таких хворих доправляють із 5 районів регіону. В настоящее время поставлена задача при самом худшем сценарии развернуть 300 коек для лечения больных с данной инфекцией. У нас есть прекрасное типовое боксированное инфекционное отделение на 30 коек. То есть мы справляемся на базе инфекционного отделения. Проте медики додають, ситуація може змінитися будь-якої миті. Тож для хворих з ускладненнями від COVID-19 готують палати та обладнання у відділенні інтенсивної терапії. 9 ІВЛ, ну це включає старі. Апаратам ШВЛ переважно понад 10 років. Така ситуація нині в більшості лікарень регіону, кажуть чиновники. Оборудование, которое есть именно в центральных районных больницах, оно не высококлассное. Срок эксплуатации его уже очень длительный, то есть они подлежали ремонту, мы ремонтировали то, что было. Тепер у лікарнях Запорізької області будуть опановувати нове обладнання. Фонд Ріната Ахметова спільно з компанією «Мединвест» передав державним медзакладам регіону 7 сучасних апаратів ШВЛ. 4 з них встановлять у лікарні Дніпрорудного. Дана техніка дозволить спасать жизни буквально сегодня. Она исключает возможность человеческого фактора. Розібратися в новому обладнанні лікарям допомагає інженер. Сразу вибираєте тип пацієнта, тобто новорождений, ребенок или взрослый. Медики одразу діляться враженнями. Нове обладнання готове до роботи без додаткових тестувань. Хороше впечатлення, впечатляє своєю компактністю, простотою в роботі. Тут мінімальне час потрібно для настройки. Ми дуже благодарні фонду Ріната Ахметова за те, що вони первыми действительно на территории Запорожской области откликнулись и уже оказали реальную помощь.
У межах програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів» допомогу вже отримали державні медзаклади 17 областей України. Всього фонд передав державним опорним больницям 106 апаратів ІВЛ і готується передати ще 98 єдиниць крайне необхідного сьогодні обладнання. Це найбільша допомога, яку медики України отримують від одного благотворителя. Бог дасть, звісно, пандемія закінчиться, ми переможемо цей коронавірус. Ці апарати будуть прекрасно обслуговувати тих пацієнтів, які будуть у нас взагалі присутствувати. Упродовж року на апаратах ШВЛ, наданих фондом, допомогу зможуть отримати понад 10,5 тисяч пацієнтів. Наталія Луба, Ольга Коваленко, Маріам Аракелян. Деталі. Відремонтували причал, поклали новий асфальт та оновили освітлення. В Дніпрі триває реконструкція дитячої флотилії. Роботи там розпочали 3 роки тому. Ремонт ще не закінчили, але водну базу для занять вже відкрили. Міську флотилію відвідують понад 650 юних моряків. Пространство дуже добре, красота впечатляє дуже. І, в общем-то, мені все дуже подобається, воно як-то вдохновляє. Як тільки починається тепло вже, ми всі практично одразу починаємо працювати тут на базі. Тобто це плав практика в нас, це веслування на шлюпках, це на яхтах, вітрильний спорт, байдарки, каяки, діти це все займаються. Також вивчають пристрій судна, наприклад, нашого теплоходу, який в нас є. У Дніпрі комунальники облаштовують підвищення трамвайні платформи на зупинках. Перша така з'явилась на вулиці Воскресенській. Майданчик обладнали тактильною плиткою та захисними бордюрами. На все витратили майже 300 тисяч гривень. Висота її 25 сантиметрів і вона відходить від найменше від трамваю, тип якого проходить з першим маршрутом, на 5 сантиметрів. Найбільше там близько 15-20 сантиметрів від першої сходинки трамваю. Зараз планується зробити кілька таких платформ, 9 штук, якщо не ошибаюсь, по вулиці Робочій. Тобто організувати повністю по вулиці Робочій безбар'єрні установки. Ще 10 мільйонів гривень додадуть до бюджету участі вже наступного року і дозволять подавати проекти від ОСББ. Цьогорічна програма виділила 31 мільйон гривень. Наразі стартує новий етап бюджету участі. Голосувати за найкращі ідеї містяни зможуть із 16 вересня. Кожен мешканець міста може подати свою ідею до міської програми бюджету участі. Програма реалізується абсолютно прозоро онлайн. На сьогодні у нас для бюджету участі передбачено в міському бюджеті 31 мільйон гривень на виконання проєктів, які стали переможцями. В этом году я принял решение на следующий год добросить еще в партипоцитурный бюджет 10 миллионов. Очень хорошо, что мы, может ошибаюсь, наверное, единственный город в Украине, который позволил принимать ОСББ участие в бюджете участия по объему финансирования партипоцитурного бюджета, программы бюджета участия, мы входим в тройку вообще территориальных громад в Украине. Замість фарби – чай. Дніпровська художниця пише портрети у незвичній техніці. Замість гуачі використовує заварку. Головне у цій справі, каже, терпіння. За словами мисткині, чаєм малювали ще творці епохи Відродження. Більше розкаже Софія Москаленко. Главное в рисовании чаем – это поэтапное рисование. Сначала мы берем тон номер один, да, и начинаем с каких-то общих моментов. Да? То есть наносим общие моменты. У нас есть, да, цветочки. Ольга – художниця із 12-річним досвідом. Вчить мене малювати чаем. Каже, цю техніку відкрила для себе випадково. Просто прийшла ідея нарисувати чаем, а поскольку, не знаю, откуда появился дома пакетированный чай, который никто не пьет, я решила просто его истребить и использовать вот для этого рисунка. Для цього портрету художниця взяла 3 відтінки. Регулює їх заваркою. Що міцніший чай, то темніший колір. Легкий раствор, ми прокриваємо там всі основні моменти, а потім вже просто насиченість доводимо
послойно, да, нанося еще один слой, еще. Ну, только единственное, что предварительно ждем, когда предыдущий высохнет, иначе просто можно работу испортить. Техніка малювання чаєм зовсім не нова, каже мистецтвознавець Володимир. Ба більше, до неї вдавали ще у добу відродження. І численні книжкові мініатюри, вони виконувалися саме зі застосуванням натуральних барвників, зокрема і чаю. І також художники, які працювали у царині станкового живопису та графіки безпосередньо, вони також зверталися побіжно до цієї техніки. Тим часом Ольга запевняє, на портретах чорним чаєм зупинятись не буде. Уже планує, як писатиме картини Каркаде і навіть вином. Софія Москаленко, Олександр Довгань. Деталі. І це всі новини у випуску. Більше інформації шукайте на сайті 34.ua. Залишайтесь з нами. До зустрічі в ефірі.